Посварився з тещою та 5 разів вдарив її молотком по голові. Такий інцидент трапився у Дніпрі. Також у місті судитимуть студентку, яка під виглядом військового привласнила 800 тисяч гривень. А у Нікополі чоловік відгамселив пенсіонера просто в бомбосховищі. Подробиці, які шокують, у випуску. З вами Даниїл Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. Їдете зранку у переповненій маршрутці і навіть не підозрюєте, що поруч із вами може бути колаборант. Днями Служба безпеки України в Дніпропетровській області викрала коригувальника. Чоловік катався громадським транспортом по Дніпру, робив фото та відео ймовірного перебування українських військ. Так наводив ворожі ракети та дрони на місто. Усі матеріали зливав російському блогеру путінської партії. Під час обшуків затримано вилучену комп'ютерну техніку та мобільний телефон з доказами злочинних дій. Також зафіксовано перекази коштів на його криптовалютний гаманець, які надходили з РФ. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. І ще один дніпрянин чекатиме на російський мір у в'язниці. Він також допомагав ворогу. Уявіть, містянин передавав інформацію щодо розміщення блокпостів і військової техніки ЗСУ. Шпигував по всій області. Зловмисника затримали та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Як буде розвиватися історія далі – подивимося. І вже по класиці – нічні прогулянки Дніпром. Але не для того, аби подихати свіжим повітрям або терміново вигуляти собаку. Чому ж деякі жителі гуляють містом так пізно? З'ясовували правоохоронці. Так, під час патрулювання вони помітили підозрілого чоловіка. Сталося це у Чечелівському районі. Патрульні вирішили його обшукати. З кишені сумки невідомий дістав коробочку з-під ліків і кинув її на землю. Та в ній був не аспірин, а 8 сліп-пакетів. Їх вилучили. А так званого фармацевта доставили у відділення. Та наркоділків можна помітити не лише вночі, а й посеред дня. У той час, коли вони зайняті своїм ремеслом. Розпушують землю у клумбах або на дитячих майданчиках. Так, після виконання місії 2 чоловіків затримали правоохоронці. Вирішили їх обшукати. При собі ті мали пакунки з психотропними речовинами. А у телефоні – фотографії з місцями ймовірних схованок наркотиків. Чоловіків затримали. Коли спілкуєтеся з незнайомцем у мережі, згадайте карикатуру журналу «Нью-Йоркер». Ніхто в інтернеті не знає, що ти собака. Цією пораду знехтувала дніпрянка. Вона чатилася з чоловіком, який представився військовим. І неодноразово просив гроші на нібито реабілітацію після поранення. Жінка відмовляла. Тоді їй почали погрожувати. Налякавшись, вона перерахувала понад 800 тисяч гривень на банківські рахунки. От тільки вона не знала, що по ту сторону монітора був не поранений захисник, а 20-річна студентка одного з вишів Дніпра. Аферистку затримали. Вона під вартою. Її справу вже передали до суду. Продовжуємо історію родини малюків. Нагадаємо, чоловік довірився кому та втратив квартиру вартістю у 47,5 тисяч доларів. Минулого разу ми вислухали їхню версію. У цьому ж сюжеті дамо погляд іншої сторони, а саме адвоката-забудовника. І ще раз спробуємо зв'язатися з тим самим кумом. Нові подробиці дивіться далі у моєму сюжеті. Вигнали з квартири. Вон отсюда, я сказала, з моєї квартири. Ви не маєте права... Люди добрые, помогите! Люди добрые, помогите! Довели до инсульту. Предложил мне, вот есть квартира, давай там, я договорился, заезжай, делай ремонт, если тебе понравится, живите там, все нормально, не переживай ни за что, я ему доверял. Залишили без грошей. Сказали, там осталось ему платить 4 тысячи квадратных, ой, это долларов. За цю квартиру помічно. А з кумом вони, значить, сказали, самі там розберуться. Про все це нам розповіла родина малюків. За словами Сергія, він викупив квартиру в кума Олександра за 47,5 тисяч доларів. Проте жодних документів на неї чоловік не має. Тиждень розбирався в ситуації, поспілкувався з адвокатом забудовника, на якого родина малюків подала до суду. Той запевняє, жодних договорів із ними не підписували.
Відповідно, з малюками у забудовника не було жодних договорів, ні підписання, ні перерахування грошових коштів, нічого. Тобто, як стверджує малюк та його матір, що вони щось перераховували комусь, якісь грошові кошти, цьому не було знайдено жодного підтвердження. Цей конфлікт розпочався у 2022 році, додає адвокат, коли кум Сергія Малюка відмовився від квартири. Коли до мене звернувся мій клієнт, забудовник, відповідно, попросили вирішити питання, щодо в їхній власності знаходиться невідомі особи. Адвокати домоглися виселення малюків. Тоді родина подала до суду на забудовника. Проте через відсутність документів на квартиру програла. Позовні вимоги особи до товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпроінвестбуд» та особи про стягнення грошових коштів залишити без задоволення. Адвокат забудовника впевнений, родина малюків повинна була подавати до суду не на його клієнта, а на кума, який ввів в омаду родичів. З цим була згодна і суддя. Суд доходить висновку, що у задоволенні позовних вимог особи слід відмовити у зв'язку з пред'явленням позову до неналежних відповідачів. Проте кум родини малюків заблокував. Ми також намагалися зв'язатися з ним. Він слухавку не взяв. Вдалося поговорити з дружиною кума Наталією. І з приводу ось квартири ми хотіли з ним поспілкуватися. Я навіть не знаю, що вам відповісти. Ну, по-перше, це не його номер телефона, це мій номер телефона. По-друге, ми ніякого взагалі відношення не маємо до тої квартири, до малюків взагалі. Ну, я не знаю, з понеділка подзвоніть, і ми вирішимо це питання. Та після ні Наталія, ні Олександра Ковлери слухавку не брали. Зараз квартира належить забудовнику. Там ніхто не живе. Аби це перевірити, ми приїхали до житлового комплексу. І дійсно, ніхто не відчиняє. Сховався в укритті від ракет, але все одно постраждав. Щоправда, не від снарядів, а від кулаків. Така ситуація трапилася у Нікополі. У сховищі сталася перепалка між чоловіками. Їм 61 і 34 роки, коментують в управлінні Нацполіції області. Пенсіонера з травмами забрала швидка, а нападника – правоохоронці. Тепер йому загрожує до 8 років за ґратами. А скільки років ви присудили чоловіку, який 5 разів вдарив тещу молотком по голові? Такий інцидент стався на вулиці Савкіна у Дніпрі. В управлінні Нацполіції області повідомляють, що з однієї з квартир було чутно крики про допомогу. На місце події відразу виїхали правоохоронці. З'ясувалося, що під час сутички підозрюваний схопив молоток та наніс ним 5 ударів по голові жінці. Знаряддя вилучили, а чоловіку повідомили про підозру. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.